Пункти обігріву облаштували працівники обласного управління превентивної діяльності на стаціонарних постах дорожньо-патрульної служби краю. Розташовані вони при в'їзді з Тернополя у напрямку Хмельницького, Львова та Чернівців. Вони служать для того, щоб необхідна людині якась допомога, чергують наряди дорожньо-патрульної служби, готові завжди виїхати, надати допомогу. На пункті обігріву є можливість зігрітися гарячим чаєм, з'їсти якесь печення і отримати кваліфіковану допомогу щодо маршрутів подальшого руху. На трасі під Волочиськ-Скала надзвичайна ситуація виникла у Андрія Хама. Чоловік вранці виїхав з-під Волочиська до села. Він розповідає, що за ніч дорогу перетрусило снігом і у якийсь момент задні колеса почало заносити. Аби не виїхати на смугу зустрічного руху, Андрій скерував машину на узбіччя в кювет. Виїхати самотужки не вдалося. Виштовхувати також не було кому, оскільки в автівці чоловіків більше не було. Лише жінка та дитина. Набирав на МЧС, але щось збій зв'язку було. Попробував набрати 102 службу. Приїхали місцеві хлопці з-під Волочиська і машина з поста Тернопільський ГАІ. Десь за хвилин 20 вже хлопці були тут. Приїхала одна машина, за хвилин 20, другі за півгодини вже за ними під'їхали, так допомогли вже общими зусиллями витягнути. І дякувати хлопцям, що так зреагували, тому що дитина маленька вже смерла, а бензини туди і назад палити можливості такої нема, щоб спалювати. Неприємність спіткала і жителів Хмельниччини. Подружжя їхало з Волочиська до Тернополя. За межами села авто зупинилося. Спроби завести автівку виявилися марними. Надали першу, яку могли, непосильну допомогу. Чай гарячий, допомогли справитися з машиною. Дякую їм за таку допомогу. Це на даному, в даному випадку це такий єдиний, хто нам відгукнувся зразу, в першу чергу. За словами Олега Турлая, пункти обігріву відкриті для всіх. Заїхати туди можна як для того, щоб зігрітися та випити чаю, так і отримати кваліфіковану допомогу щодо маршрутів та з інших питань. В районах пункту обігріву завжди чергують додаткові наряди дорожньо-патрульної служби. Якщо десь є потреба, їдуть учасники дорожнього руху і немає ближнього патруля, десь ніхто їх не бачить, можливо зателефонувати на 52-47-38, це номер чергової частини відділу управління превентивної діяльності, або на лінію 102. Якщо це буде зроблений дзвінок, наряд дорожньо-патрульної служби на коротший термін приїдуть, нададуть допомогу і доставлять до пункту обігріву, де завжди працює цілодобово.